умовах війни, коли апріорі держава більшою мірою згортає ті чи інші елементи демократії і натомість пропонує, ну, для військових умов, це цілком закономірно, якісь жорсткіші авторитарні методи управління, як не загубити ті найменші паростки демократії, які ми змогли виростити протягом 30 років незалежності, і уособленням яких великою мірою є місцеве самоврядування, тому що демократія – це влада народу. Тобто це механізм, коли народ поміж себе обирає владу. Так де він її обирає найбезпосередніше, як не на рівні місцевого самоврядування? Обираючи голову громади, депутатів обласної, районної ради. От ці люди значно ближче до виборця, до народу, аніж президент України, аніж депутат Верховної Ради України. Я вже не кажу про органи, які не обираються, а призначаються кимось. Коли в одному кабінеті призначають чиновника іншого кабінету. Як функціонувало місцеве самоврядування? Власне, так і функціонувало, перш за все. Вирішувало питання місцевого значення, як це передбачає Конституція України, українське законодавство і хартія, Європейська хартія місцевого самоврядування. По-друге, допомагали армії. По-третє, виживали. Щодо першого, ну, ви ж прекрасно розумієте, в жодній державі руки не дійдуть до того, щоб займатися в якійсь громаді, в якомусь селі, дитячими садочками, школами, чи навіть в області займатися там бібліотеками, інтернатами, лікарнями. Уряд до цього руки до нього не доходить, тому і існує місцеве самоврядування. І незважаючи на всі колізії військового часу, на всі політичні колізії в державі, на обмеження дотацій з державного бюджету на місцеві потреби, місцеве самоврядування функціонувало, забезпечуючи оці базові потреби людей. Аби діти мали де вчитися, аби люди мали де лікуватися, аби мали де задовольняти свої культурні потреби. Театри, музеї, бібліотеки. Так, все це повинно функціонувати так само в час війни. Цього не може згортати. Бо я все згадую, от вислів Черчилля, коли черговий раз під час війни, коли Британія мала тяжке протистояння з нацистською Німеччиною, яка захопила всю Європу, і Британія сама осібно залишилася на островах. І коли, знову ж таки, подавали бюджет Черчиллю, він запитав, а де культура? Так нема видатки на культуру, війна. А Черчилль сказав, а за що ми воюємо? Ми ж воюємо за свої цінності, за свою культуру, за свою ідентичність. Тому, незважаючи на все, культуру, освіту, гуманітарні галузі так само під час війни треба підтримувати. Допомагали армії і, очевидно, будемо допомагати, хоча вже сказав, що на превеликий жаль, в цьому році в зв'язку з вилученням військового ПДФО, 100% вилучення, будуть величезні дірки і в місцевих бюджетах, і в обласному бюджеті. Виживали. Виживали так само, як звикли виживати всі 30 років незалежності, тому що всі 30 років незалежності місцеве самоврядування бореться за своє місце в українському суспільстві, за своє право, бореться врешті за уособлення демократії. Бо я ще раз повторюю, де вона тоді існує? Та влада народу, в перекладі з Гродської, демократія, як не на рівні місцевого самоврядування.